Вітаю з вами Ескулап. Сьогодні ми поговоримо про естетичну офтальмологію. Які вади і як сьогодні можна виправити у клініці мікрохірургії ока Василя Шевчика? Наскільки це доступна і, головне, безпечна процедура? Чи існують протипокази? Про все це нам сьогодні розповість засновник клініки мікрохірургії ока Василя Шевчика, головний хірург-офтальмолог Василь Шевчик. Пане Василю, рада вас бачити у нашій студії. Ми сьогодні працюємо наживо, наш номер 774027, тож якщо у вас є запитання по темі, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Василю, давайте розпочнемо спочатку. З якими естетичними вадами зору найчастіше до вас звертаються пацієнти? По-перше, добрий вечір, шановні телеглядачі. Мені теж приємно бути сьогодні разом з вами. І хочеться сказати, що насправді більшість людей ототожнює нашу естетику це з повіками і все. Хоча тенденції останніх років кардинально змінилися, адже покращення стану повік, їхній молодий вигляд, який не підтримується середньою третиною лиця, лобом, чи повіками, чи шиєю, воно виглядає досить кумедно і некрасиво. Тому тільки повіки – це не є естетичний суть нашої роботи, і це такі світові тенденції. Якщо говорити раніше, то частина цих пацієнтів – це були пацієнти з вродженими вадами або якимись набутими внаслідок ДТП, аварій чи якихось хірургічних втручань з приводу, наприклад, пухлини злоякісної, коли велика частина шкіри виділяється і її треба чимось замістити. І коли цю хірургію проводять загальні хірурги, то, звичайно ж, йде формування рубців великих, виражених, які не можна сховати, так як, наприклад, в нас на тілі, можна прикрити одягом, то тут все видно. І найбільше навіть епідемія коронавірусу ще більше підняла цю проблему, оскільки всі ходять в масках, і ми закриваємо лице, і залишається тільки наша верхня третина лиця, і всі звертають увагу. То в зв'язку з цим зараз більше звертаються людей з комплексними проблемами, які хочуть виглядати більш сучасним, більш молодо, або навіть виглядати більш відпочившим. Тобто лице не має такого стомленого вигляду, такого, як кажуть, грустного, плачущого вигляду. Воно виглядає сяючим і молодим. Ну так, зараз дівчата економлять на губній помаді, проте треба фарбувати очі. Дивіться, блефаропластика – це один з методів лікування, так, і хірургії естетичної в офтальмології. Що це за процедура і які естетичні проблеми, вади вона допомагає вирішити? Ну, насправді, блефаропластика – це наша візитна картка, адже ми навіть проводимо навчання для офтальмологів і загальних хірургів України по проведенню цієї операції. І на даний момент ми вже провели 24 таких курси, тобто 24 лікаря з різних регіонів України отримали знання, які допомагають їм краще виконувати цю операцію. В чому тут проблема? Що з віком наша шкіра під дією сили земного притяжіння розтягується і з'являються складочки, як на верхніх повіках, так і на нижніх. І друга частина проблеми – це те, що формуються жирові пакети, які в зв'язку з тим, що наші зв'язки теж втрачають свою еластичність, стають більш дряблими, і ці жирові пакети випирають, і виглядає людина тоді з мало того, що шкіра розтягнута, та ще якісь жировики такі великі випинають під шкірою. Більше того, вони можуть збільшуватися, коли людина не виспалася, коли випила багато води, чи мала тривалу подорож в машині під кондиціонерами, ну, або навіть на літаку. І це все призводить до того, що людина втрачає якусь впевненість в житті, і вона не може відчувати себе вільно. Саме тому блефаропластика направлена на те, щоб відновити кількість шкіри, тобто зменшити її, і забрати ці грижові пакети, які дозволять виглядати молодо. Якщо останні 10 років до цього була тенденція до того, що грижові пакети видалялися повністю, але це приводило до такої скелетизації, появи темних кіл навколо очей, що теж виглядало не досить гарно, то зараз і виконуються жирозберігаючі операції, ті, які дозволяють виглядати більш такими молодими, красивими і можуть давати щастя пацієнту. Які види блефаропластики існують?
насправді їх дуже багато. І все вирішується. Ну, які ви так, робите у себе в клініці? Все робимо. Насправді тут багато індивідуального підходу. Адже якщо ми просто грубо поділимо, то це блефаропластика верхньої повіки і блефаропластика нижньої повіки. Але залежно від того, що ми хочемо отримати в результаті, ми використовуємо різні підходи до цього, до цих жирових пакетів, до видалення шкіри. Це може бути зі сторони шкіри, і тоді людини є невеличкий рубець, який ховається в природні складочки, і вже через 7 днів його практично не видно, оскільки ми виконуємо операцію під мікроскопом, під збільшенням приблизно в 48-50 раз. І використовується шовний матеріал, який складає 0,03 міліметри. Тому не залишається ні слідів від шва, ні його самого, в принципі, не видно. Якщо є пацієнти більш молоді, коли шкіри не так достатньо, ну, не на великий надлишок, а є грижові пакети, то ми використовуємо розріз зі сторони кон'юнктиви. Тоді пацієнта взагалі не видно, що його оперували. Він, реабілітація триває пару днів, немає ніяких швів, немає ніяких розрізів, в принципі, і ми можемо дати хороше покращення. Більше того, в нас є апаратні методи лікування, які ми поєднуємо з блефаропластикою. Наприклад, молода людина, яка не хоче, щоб хтось з оточуючих бачив, що вона взагалі проводила операцію, ми можемо виконати трансконюнктивальну, тобто, що без зашивання, через маленькі проколи, блефаропластику забирання жирів, і за допомогою ультразвукового ліфтингу провести підтяжку шкіри. Вона скорочується, і таким чином надлишок буде позбавлений. Це якщо так грубо взяти. Але ще є питання, як розміщуються брови цього пацієнта, наскільки опущені кутики очей. І ми її поєднуємо з різними мікро- або макро- навіть операціями, які дозволяють підняти всю середню третину лиця, підняти повіки, якщо вони опущені, забрати, науковому називається dropped eye, тобто опущені очі, зробити веселі очі, кутики очей мають бути вверх, а не вниз опущені. Тобто все це, в принципі, є блефаропластика, але в більш широкому понятті. Тобто у вас не просто блефаропластика, а такий комплексний підхід, так? Можна так, зробити, покращити обличчя повністю, так, не тільки очі. І в цьому є великий плюс, тому що ми побачили по наших курсантах, які приїжджають, що більшість з них навіть виконують уже операції до цього, в них основна задача – це виділити лише надлишок шкіри. І потім дивуються, чому ж люди не задоволені такою хірургією. Ми з останніх отаких методик – це ми проводимо ліполіфтинг і ліпографтинг. Тобто береться жир, власне, пацієнта, і це найчастіше береться з внутрішньої поверхні стегон або коліна, бо там найбільше стовбурових клітин. Робиться наножир і вводиться під шкіру пацієнту, там, де є виражені зморшки, де є втрата об'єму, для того, щоб це власний жир, це раз. Друге, це стовбурові клітини, і це приводить до регенерації. І третє, що це настільки швидко змінює обличчя людини, дозволяє відновити 30-40 років, і навіть до операції, після операції людина кардинально відрізняється. І що добре, це не з розрізами, а через маленькі проколи, тобто знов-таки без швів, і результат видно відразу. Це такий комплексний підхід. Слухайте, загалом хтось в Україні таке робить, окрім вашої клініки? Можливо, і роблять, але це проблема. Але вони їздять до вас вчитися. Так, вони їздять до нас вчитися. І друге, це те, що потреба в наших хірургах настільки висока, що постійно запрошують в різні міста, в Одесу, у Львів, в Харків. Ми, до речі, в Харків кожен місяць приїздимо на оперативні втручання. То навіть такі мільйонні міста не мають такого поєднання офтальмолога з мікрохірургічною технікою, який би володів би всіма комплексними методиками. У нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі. Як вас звуть? Доброго вечора. Добрий мене вечір. Звуть Олена. Дуже приємно. Ваше запитання? У мене таке запитання до лікаря. Після певних нервових розладів одне око у мене, віко нижнє, трошки повисло. Воно розкрилося. І сльозоточивість іде. І, як оце можна виправити цю ваду чи ні? Дякую. Дякуємо за запитання. Так.
Тут насправді є декілька захворювань неврологічних, які можуть викликати отаку симптоматику. Найчастіше, з чим ми стикаємось, тому я, можливо, не відповім повністю на ваше питання, треба провести комплексну діагностику, але постараюся охопити всі максимально, що може бути. Перше, найчастіше, це буває у пацієнтів з мікроінсультами, коли йде пошкодження лицевого нерву, і він не утримує положення нижньої повіки в правильному місці, вона стає більш-менш еластичною, хрящ не витримує, повіка відтягується. І насправді це не проблема навіть сльозотечі чи ще щось, а це проблема того, що коли ми спимо, то око залишається відкритим, і воно пересихає, що може дати різні захворювання очей. І тоді ми використовуємо певні операції, які направлені на те, щоб підняти кутик ока, підшити до кістя верхньої брови, і тоді ми можемо утримувати це положення очей правильно. Якщо, називається лагофтальм, якщо він більш виражений, то тоді ми використовуємо спеціальні грузики в верхні повіки, щоб воно компенсаторно прикривало око. Третій варіант – це буває, коли при неврологічних захворюваннях йде м'язи починають так дрібно-дрібно скорочуватись, наслідок цього повіка знову не встигає вставати на своє положення. Тоді ми використовуємо ботулотоксин, ми використовуємо ботокс, прямо вводимо в ці м'язи, розслабляючи їх. Наприклад, якщо тягне в одну сторону, то ми ту сильний м'яз розслабляємо, слабенький тоді стає сильнішим і може вже утримувати повіку. Це якби третя причина, і четверта найчастіше теж може бути, коли розслабляється м'яз, який притримує повіку, і відбувається невеликий виворіт. Тоді використовується знову-таки інакша операція, вона насправді дуже комфортна, адже раніше використовувалися операції при вивороті повік, які розроблені в 60-х роках минулого століття з величезними кількістю швів і частими рецидивами. Зараз це всього-навсього два спеціальних шва, які операція триває приблизно 10 хвилин, і положення повік повертається на місце. Тобто тут треба трошки додіагностувати, щоб зрозуміти, як саме вам допомогти, але в майже всіх випадках ми можемо допомогти так, щоб положення повіки і комфортність була збережена. З якого віку можна робити блефаропластику? І чи є загалом якийсь граничний вік, коли робити цю процедуру вже не можна? Насправді, по естетичним показам, то ми маємо мати справу з дорослою людиною, яка сама приймає зважене рішення. Тобто, не раніше 18 років. Так, але по естетично-медичним показам ми можемо робити блефаропластику з народження. Наприклад, дитина народилася з надлишком шкіри при певних вадах, і ця шкіра настільки розтягнута, що заважає дитині бачити. Тобто не буде розвиватися око так, якби мало би розвиватися в звичайному порядку. Тому ми можемо навіть при народженні виконувати блефаропластику. Звичайно, це не буде видалення жиру, тому що там його немає, але це буде видалення надлишку шкіри. Тобто по медичним показанням немає ніяких обмежень. По естетичним це 18 і до 110, напевно, може вже і далі. Хто частіше робить блефаропластику очей? Чоловіки чи жінки, якщо мова йде суто про естетичний вигляд? Насправді більше жінки, але відсоток чоловіків приблизно складає 30-40. Тобто це не настільки разюча різниця, тому що зараз чоловіки це вже не пов'язується виконання блефаропластики з якимись гендерними особливостями. Насправді сучасні чоловіки, вони багато заробляють, вони багато працюють, їхній зовнішній вигляд має заробляти на них. І коли людина приходить до нас, приїжджають навіть з інших областей, там одні з перших людей в області, вони кажуть, ми не можемо так працювати, оскільки ми весь час виглядаємо, ніби ми випивали цілу ніч. А насправді вони взагалі не п'ють, займаються спортом активно і ведуть здоровий спосіб життя. Тому ця операція дозволяє покращити імідж людини і дозволити їй жити комфортно. Тому чоловіки однозначно оперуються. Ви казали, що операція проходить досить швидко, і вона
комфортна. Розкажіть більш детально, як це все проходить і наскільки, і чи потрібен наркоз, як це все відбувається? Насправді, знову таки, ще вертаючись до попереднього запитання, головне, що треба розуміти, що є чоловічий тип блефаропластики і жіночий тип. Оскільки нам не потрібно, теж є проблема, що багато хірургів оперують однаково всі, все без індивідуальних особливостей. І відтоді положення брів, положення лоба, ширина очної щілини, вона в чоловіків і жінок відрізняється. І дуже важливо зберегти оцю чоловічність, а не створити жіночність після операції. Це теж дозволить пацієнту потім виглядати природно. Сама операція триває, якщо це трансконюнктивально, тобто без розрізу, то приблизно 30 хвилин обидва ока. Якщо через шкіру, то це приблизно 40 хвилин. Ну, тобто, в принципі, блефаропластика кругова, верхня і нижня, може тривати десь годину 10, годину 20 хвилин. Проводиться все під місцевим знеболенням, але ми використовуємо таку медикаментозну підтримку для того, щоб пацієнта відібрати відчуття страху, переляку, переживань. Заспокоїти. Заспокоїти, так. Щоб він не заважав. Іноді вони навіть настільки розслабляються, що не відмічають, коли ж та операція була взагалі. От. Після операції пацієнт носить спеціальні тейпи, це теж одна із наших ноу-хау, які такі наклеєчки, які знімають набряк і не дають розвиватися синякам. Тобто більшість наших пацієнтів на шостий день після зняття швів, ну, якщо це через шкіру, або якщо через кон'юнктиву після зняття тейпів, можуть спокійно працювати і ніхто навіть не помітить, в чому була різниця, що була операція. І нам дуже імпонує, коли пацієнти приходять, сміються, кажуть, всі кажуть, що з тобою трапилось, ти виглядаєш ти краще. Ти так гарно виглядаєш. Так, а нічого ж тобі робили, і не видно навіть, що робили якісь оперативні втручання. Чи є якісь протипокази до блефаропластики? Коли і кому її можна робити? Протипокази, в принципі, це різні хронічні захворювання очей, які, наприклад, там блефарити, часті ячмені. Відповідно, ми проводимо операцію в цій ж ділянці, і може бути постійні рецидиви запалень. Ще якихось інших таких категоричних протипоказів, в принципі, немає. Головне бажання пацієнта виглядати краще і насправді, що ця операція дасть покращення. Я нагадаю, що ми працюємо наживо. Наш номер 774027. Отож, якщо у вас є запитання до пана Василя по темі нашої програми, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Василю, як зараз працює клініка в умовах карантину? І загалом, чи безпечно зараз робити такі б'юті-процедури, зокрема блефаропластику? Насправді, ми досить свідомі. І ще з квітня місяця почали вакцинуватися. І наша клініка вже більше 2 місяців, як 100% вакцинований весь персонал. Адже ми розуміємо, що ми постійно стикаємося з людьми. І основне – це те, що ми стикаємося з пацієнтами старшого віку, як з приводу офтальмології. Тому наша місія – це не бути загрозою для них. Навіть загрозою для нас – це вже питання індивідуальне, в нас є спеціальні захисти, щитки, є маски, але наша задача не бути загрозою для тих людей, які до нас прийшли. Це додаткове провітрювання, використання тих, знову ж таки, фільтрів, які ми використовуємо. І ми розділили пацієнтів, які йдуть на естетичну блефаропластику, ну, взагалі на естетичні процедури, і з пацієнтами, які займаються офтальмологічним прийомом. Це навіть інший поверх прийому пацієнтів, вони взагалі не пересікаються, тому для них виділяється набагато більше часу. Ну і ще хочеться таки сказати анонс, у нас з нового року буде новий лікар, який досвідчений, який проводить оперативні втручання, приїжджає до нас на повну зайнятість, і він буде виконувати також оперативні втручання разом з Оленою Володимирівною. І плюс ми ще використовуємо різні ін'єкційні методики, які допомагають підготувати пацієнта до операції чи відновити після нього. Тобто кількість і можливість є більше буде з нового року. Ви згадали щойно тему спеціалістів. От розкажіть, будь ласка, з цього приводу. Наскільки я знаю, ви дуже багато часу приділяєте освіті, самоосвіті. Мені цікаво, хто проводить операції з блефаропластики. Наскільки це досвідчені лікарі, наскільки їм можна довіряти? На даний момент це виконує тільки Олена Володимирівна Чугай, як наш директор клініки. З нового року це буде другий лікар, яка пройшла в нас стажування, який перед тим, як
скажімо так сказати, вона виграла грант у нас, пройшла стажування, і перед тим, як вона буде виконувати операції, ми ще додатково буде стажування в Іспанії на базі клініки International Institute Microchirurgia Ocular. Тобто це офтальмологічна клініка, яка базується, спеціалізується також на естетичній хірургії, і вона буде там стажуватись за наші кошти для того, щоб надавати максимально якісну допомогу. Наступне питання з зірочкою. Дивіться, блефаропластику, от я коли готувалась до ефіру, дивилась в інтернеті, зараз робить практично кожна приватна клініка офтальмологічна. В чому ваша конкурентна перевага, от на ваш погляд? Ну, перше, це те, що ми її виконуємо під мікрохірургічним втручанням, скажімо так, при величезному збільшенні, тому ми найменше наносимо травми під час операції, бо люба операція – це якась травматизація. Так? І друге, це те, що ми виконуємо комплексний підхід, який включає собі як підготовку до самого втручання з допомогою різних філерів, ліполітиків і так далі, і так далі. Саме втручання і вже введення післяопераційне. І те, що ми виконуємо, не тільки просто виділяємо шкіру і жир, а ми виконуємо комплексний підхід, коли пацієнт має бути задоволений від цього втручання. Що таке птоз? Це теж одна із естетичних проблем. Розкажіть детальніше про цей діагноз і як ви його лікуєте? Птоз насправді досить поширений, і більшість на нього не звертають увагу, поки не придивляться до людей, які ходять по вулицях. Навіть їм можна сказати, що в кожного там 20-го буде якийсь прояв. Це те, що з віком м'яз, який піднімає по віку верхню, він ослабляється і починає опускатися. Доходить іноді до того, що пацієнти або люди закидають голову вверх, щоб щось бачити, або за допомогою різних сили лобного м'язу піднімають по віку. І насправді раніше це була катастрофа, тому що знову-таки операції, які виконувалися раніше, придумані в 50-х, 60-х роках минулого століття, вони тривали годинами, настільки були болючими і настільки змінювали вигляд людини, що багато хто відмовлявся від цієї операції. Зараз за допомогою спеціального тесту ми можемо зрозуміти, які із порцій, а їх три, цього м'язу задіяна найбільше. Якщо це середня порція, то ми виконуємо операцію, називається мюллеректомія, бо Мюллер – це прізвище автора, який описав цю м'яз. От. Сама операція триває приблизно 10 хвилин, повністю безболісна, і ефект наступає відразу. Ми навіть проводили такі оперативні втручання дітям 13-15 років під місцевим знеболенням, під крапельками і маленькою дозою лідокаїну. Ефект прекрасний. Якщо ж ми не маємо цю частину, а внутрішню або зовнішню, то ми виконуємо дублікатуру леватора. Тобто ця операція, знову ж таки, найбільш безпечна. І в чому проблема була? Ми могли підняти по віку, наприклад, забагато. Що робити? Нічого вже не зробиш, людина ходить, то була опущена повіка, тепер вирячена. Якщо замало, треба знову оперувати. Ми ж виконуємо зараз дублікатуру, тобто ми створюємо складочку, яку ми можемо або збільшити, або зменшити при потребі. Але насправді їх цього не потрібно, тому що під час операції в нас є спеціальні проби, які дозволяють визначити, достатньо цього чи недостатньо. І знову таки ця операція вже є, якби можна і повторити, не пошкоджуючи око. Тому дуже ефективно, і ми любимо цю операцію. Пане Василю, у нас є ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, як вас звати? У мене... Представтесь, будь ласка, як вас звати? Мене звати Тамара Ефімовна Гікаєва. Дуже приємно. Ваше запитання. Я по такому вопросу. У мене повреждена роговиця во время операції в обласній больниці. І я 3 роки мучаюсь, мені треба міняти роговицу. Я хотела спросить, Василий Иванович, как у нас обстоят дела в Чернігові? Можна ли это когда-то будет сделать? Дякую за запитання. Це дуже важливе питання. Ми над цим тяжко працюємо. На даний момент поки що не можемо, оскільки закон про трансплантацію тільки недавно війшов в силу. І наша проблема в тому, що ми
оскільки не проводили ці оперативні втручання більше, ніж 20 років, то ми не маємо навичок і треба навчитися, відповідно, не на своїх же пацієнтах, це треба поїхати в Індію хоча б і навчитися проводити це оперативне втручання там. І оскільки Індія закрита, то це переноситься і переноситься, я вже більше року не можу попасти туди для проведення такого навчання. Більше того, хочу сказати, що зараз є декілька видів такої операції, і іноді нам не потрібно пересаджувати всю рогівку, адже це важка така травматична операція для пацієнта з накладанням великої кількості швів і все-таки в кінці кінців низьким гостротою зору. Ми навчилися, автори, і ми теж навчимося пересаджувати тільки нижню частину рогівки, це ендотелій, десциметову оболонку, та, яка пошкоджується при операціях, і це дозволяє моментально відновлювати зір без швів і з швидкою реабілітацією. Тому я думаю, що ми до цього питання з депутатами додатково поговоримо в січні-лютому. І я приходьте до нас на консультацію, ми подивимося, запишемо вас в список. І ми хочемо, щоб ці операції для жителів Чернівської області проводилися безкоштовно. За рахунок спонсорів різних громадських організацій, депутатських фондів. Тобто зараз операцію таку проводять в Дніпропетровську і в Одесі, але вартість такої операції, щоб ви розуміли, складає 125 тисяч гривень. Тому це досить суттєва сума. Суттєва і для пенсіонерів, для будь-для кого це тяжко, тому що ти провів одну операцію, тепер треба ще одну, яка коштує набагато дорожче. Тому я думаю, що в найближчому майбутньому ми зробимо так, що це буде доступно для жителів Чернігова і області за рахунок спонсорів. Але в будь-якому разі треба прийти у клініку, обстежитися, стати на чергу, правильно? Це не черга, це просто список, який... Тому що якщо ця операція буде по пересадці тільки десциметової мембрани, то сама операція триває 10 хвилин. І не вимагає ні наркозу загального, ніяких таких дискомфортних і неприємних відчуттів. Тому тут якраз можна буде допомагати великій кількості людей, які потребують цього. Тому чекайте, читайте анонси, я думаю, що з наступного року це буде... Але весною вже доступно. Я думаю, що обов'язково весною у нас буде програма на цю тему, так? Дай Бог, так. Ми про це розповімо детальніше. Так. У мене ще запитання щодо птозу. Скажіть, будь ласка, хто частіше страждає на цю недугу? Чоловіки чи жінки з віком? Чи тут немає якоїсь там гендерної особливості? Я думаю, що по статистиці немає, але в нашій клініці чомусь майже всі жінки. Можливо, чоловіки якось легше відносять до цього недоліку, і їм все задовільняє, тому процентів 90 пацієнтів – це у нас жінки з птозом. І ще хочеться сказати, ту нову операцію, яку ми освоїли, це також омолодження, називається Bullhorn операція. Це коли з віком збільшується відстань від носа до губ. І це додає віку. Тобто це операція, яка зменшує цю відстань, вона проводиться приблизно 30 хвилин і кардинально омолоджує людину, тобто відновлює те, що було в молодості. Причому також незамітно для оточуючих. Дуже хотіла запитати таку річ, коли готувалась до ефіру, знайшла таку інформацію, що у кожної людини своє уявлення про красу, так? І за кордоном, зокрема в Америці, досить довгий час була популярна така процедура, як татуаж очного яблука. Це виглядає, на мій погляд, досить страшно. Скажіть, будь ласка, чи можна це робити, чи не можна це робити? Такі естетичні зміни проводити з очами. Наскільки це безпечно? Це зовсім небезпечно, скажу так, тому що це ніби наколка, яка проводиться на склері ока, і деякі музиканти, якісь селебріті, якісь блогери роблять це для привернення уваги. Проте кожен рік в нашій літературі зустрічається десятки випадків, коли під час проведення татуажу голочка пробиває очне яблуко і вся фарба попадає всередину ока, якщо приводить до того, що око гине. І причому воно настільки болюче стає, що його приходиться удаляти. Щоб ви розуміли, товщина склери приблизно 1 міліметр. Тобто проникнути туди досить легко, і я вважаю, що це дуже небезпечно, і насправді його неможливо потім вивести, цей фарбник. Тобто це на все життя. Так. Тобто це трошки дурість, як на мене. Але кожен
Кожен вирішує сам. На сході модною процедурою є зміна розрізу повік, очей. Чи робите таку процедуру ви у вашій клініці? І загалом, ну, для нашого регіону, для наших людей, слов'ян, наскільки це є потреба у цьому? Насправді запит є, але трошки на інше. Це такі розповсюджені лисячі очі, коли кутики підняті дуже сильно вверх, і воно створюється образ такого якоїсь східної жінки. Насправді ми такі захцянки не виконуємо, тому що вважаємо, що це не естетично. Якщо і це перше, по-друге, що такі оперативні втручання, вони не тривалий ефект мають, оскільки сила земного притяження все ж таки вертає знову на те, що було. Проте, якщо пацієнт хоче розширити свою очну щілину або навпаки чуть звузити, змінити її положення, то це можливо, і це є різні типи операцій, вони легко виконуються паралельно разом з блефаропластикою для зміни форми очей. Ну, пару людей було із східного регіонів, які хотіли, щоб були в них округлі очі, такі як слов'ян, то це також можна зробити. Ще хотіла запитати з приводу профілактики. Ну, дивіться, пластична хірургія, офтальмологія – це досить радикальний такий захід. Чи існують методи і чи доступні вони в вашій клініці, щоб зберегти цю молодість і якомога більше відтягнути той момент, коли потрібна буде пластика? Ну, от, наприклад, уколи краси чи ще якісь процедури, там, нитки, які підшивають. Що можна робити, що доступно у вас і що з цього працює? Чи все ж таки це дарма витрачені гроші, і якщо є проблема, треба вирішувати її радикально? Так, слушне запитання, тому що блефаропластика чи хірургія, вона тільки видаляє надлишок чогось, але не покращує якість того, що залишилось. Тому треба працювати над цим раніше, і є різні ін'єкції. Це можуть бути ботулотоксин, оскільки виключаючи мімічні м'язи, ми зменшуємо натяг шкіри, зменшує кількість зморшок, які утворюються пізніше. Це введення гіалуронової кислоти, яке покращує живлення шкіри. Це заповнення різними філерами, які об'єми. Все втрачаємо. Вода, зморшки. Все це можна відновити. І потрібно, плюс ми використовуємо різні апаратні методи лікування, радіохвильового ліфтингу, коли через маленькі мікропроколи ми за допомогою радіохвильових радіохвиль змінюємо структуру, саму пружність шкіри. І за рахунок цього людина може на 10-15 років відтягнути оперативне втручання або й не проводити його зовсім. Тому це доступно, для чого ми ще лікаря беремо, щоб більша кількість людей могла отримати якісну допомогу саме від офтальмолога, від комплексного підходу і мати найкращий результат. Я сподіваюся. Нитки також ставимо. Також ставимо. Так. Ну, у вас комплексний підхід до краси, і це дуже добре. Пане Василю, я дуже дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, що так доступно розказали про пластичну хірургію очей. Нагадаю, що це був засновник клініки мікрохірургії ока Василя Шевчика, головний хірург-офтальмолог Василь Шевчик. Ми говорили сьогодні про естетичну офтальмологію. На цьому все. Дивіться нас наступного понеділка. Бережіть себе та своє здоров'я.